Усіх вітаю на першій вступній відеолекції курсу з вивчення фреймворку Ruby on Rails для усіх студентів. Відеопрезентації веде студентка групи IP212 Джус Світлана. Отже, на сьогоднішній вступній лекції ми розглянемо деякі переваги вивчення фреймворку Ruby on Rails. Також розглянемо навички, які ми засвоїмо у ході вивчення цього курсу, окрім самих базових понять Ruby, мови програмування Ruby та фреймворку Ruby on Rails. Також ми розглянемо план самого курсу, розглянемо бізнес-логіку додатку, який ми створимо у ході вивчення фреймворку Ruby on Rails, і також проведемо демонстрацію нашого готового додатку. Отже, почнемо з самого курсу. Сам курс націлений на усіх студентів, які зацікавлені у вивченні фреймворку Ruby on Rails у навчальних цілях або ж уже для робочих цілей. Отже, Ruby on Rails – це фреймворк, який дозволяє досить швидко створювати додатки, веб-додатки із усім необхідним функціоналом з мінімальними затратами часу та зусиль. Також, як ми знаємо, для більш повного вивчення будь-якої технології практика допомагає насамперед колосально. Отже, щоб краще вивчити наш фреймворк, ми, окрім теоретичних знань, засвоюємо деякі практичні прийоми. Наприклад, ми створюватимемо сам цей додаток, який стане таким собі кінцевим продуктом нашого курсу. Спочатку ми почнемо із бізнес-логіки нашого додатку. Ми створюватимемо зручний інструмент для обміну файлами чи книжками між студентами або ж іншими категоріями людей. Логіка полягає у тому, що якщо будь-який студент має, наприклад, корисне для нього джерело, текстове джерело або підручник, книжку, методичку і хоче поділитися ним з іншими студентами, він зможе з легкістю завантажити його на наш сайт, звідки інші студенти можуть легко його переглянути та завантажити. І навпаки, якщо якийсь студент шукає потрібне йому текстове джерело, він може зайти на сайт і переглянути серед уже наявних там джерел те, що йому необхідне. Також, щоб детальніше описати усі функції проекту, я би використала такі собі user stories. Почнемо із початкових функцій. Спочатку, як користувач, я хочу мати змогу зареєструватися на нашому сайті, щоб потім мати змогу залогінитись і навпаки. Також, як користувач, я хочу, аби наш додаток був двомовним. Я хочу, аби за замовчуванням була мова українська і також другою була мова англійська. Також, як користувач, я хочу мати змогу бачити каталог усіх створених категорій, книжок чи то текстових джерел. Як користувач, я хочу мати змогу створювати нові категорії, редагувати їх та видаляти. Також, як користувач, я хочу мати змогу додавати на сайті текстові джерела або книжки, завантажувати файли цих джерел. І також, як користувач, я хочу вводити усі необхідні дані про наше текстове джерело. Як користувач, я хочу мати змогу оновлювати його та знищувати його. Далі розглянемо детальніше структуру цього курсу. Отже, курс складається з чотирьох основних компонентів. Перше – це низка відеозаписів, на кожній відеолекції ми будемо розглядати певну тему. Ось, наприклад, сьогодні у нас вступне заняття. Далі ми розглянемо базові поняття з мови програмування Ruby та з фреймворку Ruby on Rails. Також на кожній відеолекції ми розглядатимемо презентацію. Кожна презентація також є складовою нашого курсу. Вся необхідна інформація, також деякі шматки коду, є у такій собі методичці, яку я назвала Student's Guide for Students from Student.
Ось, і також четверта складова – це повний репозиторій нашого проекту, який буде в вільному доступі на GitHub. Отже, будь-хто його зможе завантажити, щоб, наприклад, детальніше вивчити його структуру або модифікувати чи удосконалити. Тепер розглянемо повний план нашого курсу. Отже, у першій частині ми розглянемо базові поняття мови програмування Ruby, а також фреймворк Ruby on Rails. У другій частині ми також, можливо, детальніше розкажу про першу. Там ми розглянемо базові типи даних мови програмування Ruby, також деякі особливості цієї мови. Також, щоб вивчити на практиці ці особливості мови, ми вже встановимо мову програмування Ruby на нашу локальну машину і також поставимо всі необхідні залежності і сам фреймворк Ruby on Rails. У другій частині ми також налаштуємо собі середовище, щоб мати змогу створювати додатки, використовуючи фреймворк Ruby on Rails. Уже у третій частині ми створимо наш пустий додаток всього однією командою. Думаю, це досить інтригуюча заява. І також ми додамо всі необхідні залежності, опишемо всі необхідні конфігурації і вперше піднімемо сервер нашого додатку. У четвертій частині ми створимо такі собі статичні перші сторінки, я їх назвала Welcome Pages. По суті, у нас буде одна сторінка, яка буде Homepage, а також будуть дві інші – About і News. Вони будуть поки що пусті, тобто це таким, буде таким собі домашнім завданням – наповнити контентом ці сторінки. У п'ятій частині нашого курсу ми зробимо наш додаток двомовним. Як я вже казала, за замовченням у нас буде українська мова, а другою доступною мовою буде англійська. Також ми розглянемо зручний інструмент для роботи з двомовними або й додатками з більшою кількістю мов. Це буде у нас GEM, тобто залежність у фреймворку Ruby on Rails і 18N. Ми також побачимо, що будь-хто за бажанням може додати навіть більше мов. Головне – вміти перекласти усі необхідні рядки, усі потрібні рядки у нашому додатку. У шостій частині ми почнемо створювати логіку реєстрації та автентифікації нашого користувача на сайті. Ми створимо модель юзера, тобто ми опишемо структуру даних для усіх полів, які необхідні нам у моделі юзера. Це ми будемо робити також з допомогою гему device. У сьомій частині ми створимо уже базові CRUDи, також розглянемо детальніше, що це у фреймворку Ruby on Rails, для наших категорій та наших об'єктів book. І у восьмій частині ми створимо асоціацію між книжкою і між категорією. Варто зазначити, що із метою і поглибленого вивчення асоціації в ході цього курсу, і з метою оптимізації записів у базі, ми не будемо вводити категорію як атрибут книжки, адже, наприклад, книжка чи будь-яке інше текстове джерело може належати до однієї чи то більше категорій, і навпаки, декілька книжок можуть мати спільну категорію. От, щоб не повторювати ці записи, ми створимо окремо категорії, окремо модель категорії, окремо модель книжки. І тоді зв'язком ми поєднуватимемо нашу книжку з нашими категоріями, і якраз на цьому прикладі ми вивчимо таку важливу тему у фреймворку Ruby on Rails як асоціації. Також зараз ми розпочнемо з нашим демо, але я б ще хотіла зазначити, що окрім самої мови програмування Ruby та базових понять фреймворку Ruby on Rails, ми вивчимо дещо більше. Наприклад, у кожній частині нашого курсу ми працюватимемо з Git-ом, також ми триматимемо весь репозиторій нашого проекту на GitHub, навчимося правильно працювати з базовими командами Git-а, ми навчимося створювати pull-реквести, вивчимо повний процес код-рев'ю. Також оскільки Ruby developer, він рахується full-stack developer-ом, також ми створюватимемо наші в'юшки. Отже, ми будемо в ролі front-end developer-ів. Тут нам знадобляться деякі знання HTML-у, CSS-у,
Також, щоб не перевантажувати цей курс зайвими знаннями із CSS, ми використовуватимемо бібліотеку Bootstrap, тобто ми підключатимемо якісь уже готові елементи або просто готові стилі, які вже не потребують якоїсь додаткової роботи на наш сайт. Також ми навчимося працювати з даними, з логікою, з описом логіки тощо. Отже, зараз я пропоную почати з демо нашого проєкту. Для цього я вже в терміналі його запустила. Для цього я використала стандартну команду RailsS, тобто ми запустили Rails сервер. І тепер наш додаток живе на такій адресі, тобто це localhost на порті 3000. Це порт за замовченням, його можна, в принципі, змінити. Ось. Отже, зайшовши на наш localhost з портом 3000, ми потрапляємо на наш сайт. Одразу бачимо наш сайт українською мовою, і ми бачимо переключатор мови, клікнувши на який ми змінили мову на англійську, і також ми бачимо флеш-повідомлення, що мова змінилася. Повернемось назад на українську мову. Ми бачимо у навбарі дві кнопки «Зареєструватись» та «Увійти», а на основній частині нашого сайту – найновіші книжки або текстові джерела, які були додані. До кожного з них ми маємо вкладинку, назву і автора. Поки що переглянути ми їх не можемо, і сторінки поки ми не зареєструвалися або не увійшли. Почнемо з реєстрацію. Для того, щоб зареєструватися користувачу, потрібно ввести адресу електронної пошти, пароль та підтвердити пароль друге. Нехай ми введемо Нехай у нас буде user 4@gmail.com і введемо йому якийсь пароль. І тиснемо кнопку «Зареєструватися». Ага, ця адреса електронної пошти вже зайнята, тому нехай ми введемо цю. До речі, ми бачимо, що ми побачили, як працюють валідації на наших полях. Отже, ми бачимо, що якщо дані не дійсні, або не такі, що можуть бути збереженими у нашій базі даних, то на самих полях ми бачимо меседжі, що валідації не пройшли, і нам потрібно змінити наші дані. Отже, ми зареєструвалися, можемо зберегти пароль, бачимо флеш-повідомлення, що ми успішно зареєструвалися. Можемо його закрити і бачимо наше основне меню. Тут так само є кнопка зміни мови. Уже замість кнопки «Зареєструватися, увійти» у нас кнопка «Вийти». І ми бачимо основні вкладки. Я би радила почати із вкладки «Категорії». Тут ми бачимо список усіх категорій, які зараз доступні і створені на сайті. Ми можемо створити будь-яку іншу. Щоб створити категорію, нам потрібно ввести назву її. І бачимо, що це поле обов'язкове. Про це навіть тут є поп-ап-повідомлення. Обов'язкові поля позначені зірочкою. А коли ми ввели таку назву категорії, яка задовільняє нашу валідацію, яку ми розглянемо детальніше в наступних епізодах, ми клікаємо «Зберегти» і бачимо, що категорію було успішно створено. Отже, тепер категорію ми можемо редагувати. Наприклад, ми тут заберемо і збережемо. Бачимо, що категорію успішно оновлено. Так само ми можемо її видалити. Для цього у нас є спеціальні іконки. І після того, як ми тиснули видалити, ми бачимо, нас перепитують, чи ми впевнені, що хочемо видалити цю категорію. Окей. Бачимо, що категорію було успішно видалено. Отже, а тепер перейдемо до більш важливої складової нашого додатку – це наші книги або наші текстові джерела. Тут уже ми бачимо також в меню відображення список усіх книг. Ми бачимо вкладинку, назву автора і кнопку «Переглянути». Коли ми переглядаємо нашу книгу, по-перше, ми бачимо кнопку «Назад», яка поверне нас назад на каталог усіх книг, але ми бачимо тут назву книги, її автора, категорії, до яких вона належить, бачимо більше, ніж одна, деякий опис, видавництво, дата видання, мова книги і бачимо дії, які ми можемо зробити з цим об'єктом. По-перше, ми можемо його редагувати. Для цього ми можемо, наприклад, додати ще одну категорію, до якої належить ця книга, і зберегти. Бачимо, що вона була оновлена, і бачимо, що категорії стало 4. Ми можемо її видалити, але поки що це не будемо робити. І ми можемо завантажити файли, які прикріплені до цієї книги. Бачимо, файл завантажився.
Так само ми можемо створити нашу книгу. Для цього у нас є кнопка «Нова книжка». І нам потрібно заповнити усі необхідні поля для нашого об'єкту. По-перше, назва, вона обов'язкова, також автор є обов'язковий. Опис є не обов'язковий, нехай ми видамо якийсь опис. Тепер категорії. Ми бачимо, що усі поки що наявні категорії подані у вигляді чекбоксів, тобто ми можемо відмітити, до яких саме категорій з уже існуючих належить ця книга. Видавництво поле не обов'язково, нехай заповнимо його, дата видання самоучення стоїть теперішньою датою, мова написання книги нехай буде англійська. І нам потрібно завантажити, по-перше, обкладинку нашої книги. Бачимо повідомлення, що про потрібні формати для цієї книги. І друге, нам потрібно завантажити файл також із наступними форматами. Нехай це в нас буде ось цей файл. Все, всі необхідні поля ми заповнили і можемо зберегти нашу книгу. Уся книжка успішно створена. І ми бачимо, що всі ті дані, які ми щойно ввели, у нас відобразилися. Також ми бачимо на сайті, у нас є футер. В футері у нас є наша назва. До речі, чому називається букерка? Від слова букер і від фемінітиву К. Отже, також у нас є посилання на головну сторінку, яка повертає нас на неї. І є такі собі заглушки на сторінку про нас і на сторінку контакти. Вони поки що не активні. Це таке собі буде домашнє завдання, аби їх наповнити. Можемо ще раз, наприклад, переглянути роботу перемикача мови. Бачимо, мову успішно було змінено, і усі написи на екрані стали англійською, окрім, звичайно, тих, які збережені як записи самого об'єкту. Вони не перекладаються. І щоб закінчити нашу демонстрацію, я пропоную вийти. З нашого додатку бачимо повідомлення, що ми успішно вийшли, і бачимо знову кнопки «Увійти» та «Зареєструватися». Отже, це було все на перший епізод нашого курсу. Наступного разу ми розглянемо теоретичні основи мови програмування Ruby, встановимо її на нашу локальну машину, розглянемо етапи встановлення, розглянемо, від чого залежить етап встановлення, зразу маленьке передбачення, це буде залежати від вашої операційної системи та пакетного менеджера, який використовується. Також ми розглянемо базові поняття фреймворку Ruby on Rails. І також я дам посилання на корисні джерела, які допоможуть більш глибоко вивчити саму мову програмування Ruby, а також фреймворк Ruby on Rails. Наразі дякую, до нових зустрічей!